профілакція, профілактика спільно з представниками ДСНС, щоб провести роз'яснену роботу, як дійсно потрібно користуватися тими приладами. Не лізьте до вогня, каже, що не можна, бо може бути пожар. Може бути. Може зайнятися сама сажа, говорити. Може ту куру кинути. Ну, все що заводило. Тобто ходити, так роз'яснювати, так, потрібно, так? Так, потрібно. Зараз проводимо в селі відпрацювання, людям розказуємо правила пожежної безпеки в зимовий період. Можна лізти до газу. І можна їсти до води, тому що так що можна забути виключити воду. Це ваша дитина, так? Дивіться, ну, я би вам рекомендував би і дуже просив би не палити хаті. Вийдіть на двір, не паліть, тому що ви наражаєте на небезпеку як і себе, так і свою дитину. Любу розпалила, а спити той, он не стоїть, он не стоїть. Дим йде. До вас, що у вас була пожежа, да, вже Каті, чи що ви? Ну, вже неоднократно, і самі справилися, потушили, в принципі, без пожару. Димоходи просто ці лежаки не були почищені. Да, і ремонт навіть грубо зробили, він довше зараз планує, що другу грубу ремонт робити.